Давайте покажу вам свою жимолость. Дивіться, які гарні кущі. Ось, збоку є лохина. Вона ще тільки прокидається, а жимолость вже повним ходом. Цвіте, росте. Навіть вже цвіт з неї опадає. Сьогодні 7 квітня. Так, бачите, які в мене вже кущики. Декілька років вони вже ростуть. Трошки я їх попідстригав. Бачите, середину прорядив, тому що дуже загущуються. Ну, хороша штука жимолость. Думаю, вдома варто її мати. Вона, що можу сказати, взагалі не вибаглива. Нічим тут не підживлюється. Гарно росте, правда, тут хороша земля, чорнозем. Супер для неї. По клімату для нас супер. В неї там морозостійкість до мінус 45, здається. Так що проблем ніяких не буде. Дуже швидко цвіте і цвіт не обмерзає. Зазвичай такий в неї є смак кислий. Ну, діти, не знаю, хтось любить з дітей, хтось не любить. Більшість думаю, що ні. Діти, жінки. Це більш таки для чоловіків ягода. Хто любить от їсти лимони, наприклад, так цілими, без цукру, то для нього взагалі буде ідеальна ягода. Ну, є ще різні сорти також. Є сорти більш такі солодші, а є такі досить кислі. От у мене є висаджено два сорти. До речі, потрібно садити як мінімум два, щоб було перехресне запилення і гарно плодоносило. Ось у мене один сорт. Бачите, який? Це він ранній і така подовгуваста ягодка. І ось кущик іншого сорту. Бачите, як вони сильно відрізняються між собою. Це він круглий і пізніший. Ось, два такі сорти. І оцей круглий, він такий досить солодкий, не такий кислий. А ці подовгуваста, я сортів не пам'ятаю, як називається, то вона така більш кисла. Плодоносить отакий дорослий кущ, досить сильно, там ніякого догляду такого не потребує. Там обкопали, обсапали, звичайно, бурина хрусти не буде. І підстригли, і все. Більше нюансів ніяких немає. Знову ж таки, кущі дуже загущуються, тому треба стригти. І, до речі, жимолость, назва сама розшифровується як життя і молодість. Жимолость. Щось таке ягода молодості, ще її називають. І ще вона дуже корисна для профілактики, я знаю, серцево-судинних захворювань, щось такого. І тих, хто проблеми з серцем, теж рекомендують її вживати. На замітку, в кого є такі нюанси, можете собі купляти. І також вона, здається, понижує тиск, тому багато її їсти не рекомендують. У мене тільки є три кущика, я собі взяв в знайомого, який посадив був велику кількість, там, не знаю, посадив був з десяток, з 10 сотих, здається, там сотні кущів. О, і, до речі, каже, що з реалізацією проблем ніяких немає. Люди навесні розбирають, дуже гарно шукають, де купити. Вона не така популярна, як лохина, але вже у багатьох людей є висаджено, і вона досить вже така поширена. Кожен собі пару кущиків може посадити. Саджанці дуже дешеві, там 30-50 гривень на будь-якому сайті можна знайти, не проблема. Ну ось так, розказав вам трошки про жимолость. Тому, якщо маєте, пишіть в коментарях, як у вас з нею. Якщо не маєте, то можете собі посадити.